На землях України з часів неоліту жили сотні поколінь, між якими існував безперервний процес передачі інформації, знань, традицій, міфології, мови, символіки. Ці маркери інформації є визначальними для кожного народу та дозволяють йому зрозуміти, хто ми є, для чого ми є. Ким були ваші прадіди? Ви пам'ятаєте їх? До кого ми звертаємось у пошуках відповідей? Хто до нас стояв на цій землі? Хто прийде завтра? Що нас об'єднує? Чи існує між нами зв'язок? Ми крок за кроком зануримося в минуле, тримаючись за ниточку, яка пронизує тисячоліття. Ікона, взагалі, вона дуже широке поняття. Ми можемо говорити про ікону словесну, таким є Святе Писання. Ми можемо говорити про ікону звукову, таким є спів церковний, чи музика, скажімо, органна, чи там, скажімо, в ефіопській церкві, чи в єгипетській коптській церкві використовуються кімвали, використовуються трикутнички металеві, так? Тобто це все ікона. Але природньо ми говоримо зараз про ікону, яка є образотворчу. Ікона, яка творить образ. І саме тому, що завдяки втіленню Ісуса Христа ми знову побачили людину як образ і подобу Бога. І Ісус, будучи на землі в тілі, був істинним Богом і істинною людиною, і Він є таким. Так, він явив себе. Тому можна зображати сміливо. І першочергово, коли відновилося іконописання, то ці всі там Іван Дамаскін, там і Теодор Студит, вони казали, що ікона це є якби Євангеліє для неписьменних. Ну, а більшість людей, в принципі, на той час були неписьменні. Вони скільки не могли прочитати Святе Письмо, ну то вони бачили, оце отак Різдво виглядало, так Ісус як народився, так і в Йордані хрестили, а так його розіп'яли, а так він воскрес. Є дуже багато ікон, але насправді існує одна ікона розп'яття. Це єдина ікона насправді. А всі інші ікони – це є частина, це те, що є в розп'ятті. Тому що кожна людина, яка прожила єдність з Христом, вона обов'язково проживе розп'яття. І в розп'ятті є присутня Мати, Богородиця. Тому кожна ікона Богородиці – це також частина розп'яття. А де розіп'яли тіло Сина, тобто і тіло Мами. Це також тіла всіх святих, мучеників. Фактично, святість, вона завжди є мучеництвом. Малювалися вони, ну, людьми, підготовленими в духовному сенсі. Тобто це однозначно монах, це в основному робилося під час посту, пості, це після молитов. Вважалося так все-таки, що в іконі, називається такий термін богословський, такий синергетика, це так звана синергетична присутність Духа Святого в освяченому предметі.
Якщо говорити про взагалі про ікону, то чим вона стає, якщо це зображення ну, Боголюдини, так? Вона стає вікном. Вона стає вікном у духовний світ. І саме тому от є в Східній церкві, в Православній церкві традиція іконостасу. В Західній цього немає. Я завжди даю таке запитання класичне. Скажіть, будь ласка, іконостас відділяє вівтар від святилища, від церкви, чи що? Відгороджує? І більшість людей, і що найважливіше, що про це навчають і в духовних закладах, в більшості випадків кажуть, що відділяє. Насправді він з'єднаний. Функція іконостасу – з'єднати святе і святих з святилищем, там, де знаходяться люди. Ікона не віддаляє, ікона з'єднує це вікно. Але оскільки ми можемо духовний світ побачити тільки через призму людини, тому Ісус і приходить в тілі, і Ісус навчає учнів своїх, каже апостолу Пилипові, Пилипе, Пилип каже, Господи, покажи нам Отця. Ісус каже, Пилипе, ти стільки років зі мною, стільки часу, і не зрозумів, що хто бачив мене, той Отця бачив. Дивна річ. Бачачи зображення, ми можемо бачити Бога. Тут же буде заперечення Старого Завіту. І про це також співається і в сучасних піснеспівах, зокрема, в пісні 9-го, в 9-й пісні канону, наприклад, погребального, так, коли ми відспіваємо померших. Там є такі слова, Бога ніхто ніколи не бачив. І дехто чує тільки цю першу фразу, бо це Старий Завіт. А наступний рядочок звучить так. Син єдинородний явив його нам. Про це ніхто не дослуховують просто. Отже, бачили, явив, що таке явив. Зробив здатним до того, щоб побачити його. Так? Отже, все-таки явив. Отже, ми можемо бачити Бога. Звичайно, це не дідусь бородатий, з довгим волоссям, пилихатий в довгій сорочці. Так, зовсім ні. Зовсім ні. Він був реальний, він був з плоті, і кості, і крові. І відповідно це вчення на цьому побудоване, що раз Бог нам дав побачити своє творіння, свого сина у вигляді людини, то значить ми можемо зображати в першу чергу цього Ісуса, якого ми бачили, ну і звичайно потім можемо зображати всіх інших святих, які теж були реальними людьми, ми можемо їх, люди їх бачили вже, вони так виглядали чи не так. Ну, але в іконописі кожен святий якось має свою символіку, як саме він має зображатися, щоб впізнати. Ну, зазвичай в професійному іконописі, в народному, там потім до того, напевно, дійдемо, що там більшість святих, в принципі, впізнати складно, якщо вони не підписані, ну, тому що люди вже трошки дійшли до іконопису менш грамотні, менш вчені, чого не було раніше, чого не допускалося, наскільки я розумію, як мінімум до 17 століття церква тримала дуже жорстко оцю тему іконопису в руках власне своїх людей, в монастирських школах, тобто вважали, що тільки так можна, тільки такі люди мають право творити ікону. Особисто знаю кількох іконописців. Декого вже немає, дехто є. Це люди, які реально торкнулися до духовного світу. Вони відтворюють свій внутрішній світ насправді. Бо інакше не буває. Людям може дати тільки те, що ти маєш. І це значить, що ця людина має від Бога дар, доторк цей Божий. Шляхи різні. Є іконописці, наприклад, які дуже строго постили. Серед до таких відноситься і наша параскоплитка Грицвіт, наша односельчанка. І вона, коли працювала над іконами, коли писала ікони, чи книги писала, ті ж самі словесні ікони, так, вона замикалася в хаті, вона нікого не впускала. Навіть якщо було так, що священник обходить хати з йорданською водою або з іншої якоїсь причини, в мене особисто було,
тому що кілька років ми прожили разом у селі. Я підходжу, вона хату не відкриває. Тобто нікому. Бо коли людина говорить з Богом, то священник чи будь-хто інший неумісний в цій розмові. Ну, вища розмова, краща. Це не є момент гордині чи зневаги, ні. Це просто є момент прямого включення, і тут вже хтось інший буде просто заважати, хто би це не був. Іконописці – діти. Вони малюють по-своєму, як вміють. І дехто каже, дітям не можна дозволяти ікони малювати, тому що, ну, хіба це зображення? Я кажу, для них так, для них це Бог. Вони так його відчують, вони його так люблять, він стає для них рідним. І потім, якщо вони в дитинстві з таким Богом спілкувалися, в такий спосіб, вони потім дорослими будуть так само, вже в міру дорослості, спілкуватися. Тому я думаю, що кожна людина, яка справді писала ікону, а не просто щось копіювала чи уявляла, бо це не є справжність, так? Вона мала натхнення божественне. Тобто людина сама від себе не напише ікони. Це має бути віяння Святого Духа. А Бог, я вже казав про те, що Дух дише, де хоче, і Бог на обличчя не дивиться. Він вибирає, кого хоче. Навіть того, хто всі може сказати, ця людина не може писати ікони, а вона буде писати найкраще. Бо це в нашій уяві не може, а в Божій. Так, саме вона і буде це робити. Десь в кінці 17 століття починають з'являтися просто перші, так знаємо, як ми називаємо, народні ікони. От я особисто їх, ну, можна сказати, я їх люблю найбільше. Це така, ну, хтось їх, в принципі, не розуміє. Оця межа, власне, ще, тобто, де є присутній професіоналізм, але прорвалася вже оця така, ну, таке, в певному сенсі, дилетантство в малюванні, але от, ну, мені здається, там більше душі. Тобто ці такі вже рафіновані ікони, от, до речі, Росія не знає народної ікони, в принципі. Тобто там церква зуміла оце втримати. Ну, Росія трошки інакший дух. Оцей жорсткий контроль. І тільки так, тільки по припису, по цих всіх подлінниках, по Єрмінії, по книгах, і шах вправо, шах вліво, зрозуміло, попитка к бігству. В нас отут західна культура, так, в яку ми все-таки богодякувати потрапила, церква західна дала оці все-таки дала вольною на виконання ікон. І, власне, от кінець 17-го, початок 18-го церкви в основному в нас заповнені вже оцими іконами, виконаними технологічно по старих приписах, тобто дошка, левка, стемпера, ну потім пішла олійний там живопис, різні там клейові живописи, якщо технологічна сторона, але вони вже такі, ну дивися, і душа радується, дитина малювала, вміла малювати, але розумієш, тій дитині було років, може 30, може 40, може 60. Тому іконописання – це таке фантастичне явище, в якому Бог приходить на землю для нас. І, ну, зокрема, в ті часи, коли люди не вміли читати, тобто не могли читати ікону текстову, вони могли слухати, вони чули спів, так? Вони бачили архітектуру, до речі, архітектура – це також ікона. Так, архітектурна. І вони могли бачити зображення, вони читали ікони. Тому, ну, хоча тут дуже багато цікавих моментів є, особливо в селах, де люди не мали багато грошей, вони деколи замовляли майстра, якого спроможні були оплатити. Ну, ікони деколи були пудні. В світі такими страшними очима сидивили на людей, що люди просто в церкві себе боїли.
бо той святий вже видно, що щось вже знає про тебе, так пудно сидив. До речі, про це наш святий Миколай усміхається. Отже, існує одна ікона – розп'яття. Всі інші ікони, весь той величезний набір, який є, і він постійно зростає. З'являються нові іконописи, з'являються нові школи. Власне, що таке канон? Людина відчуває натхнення, пише ікону, навколо неї створюються учні, які починають наслідувати його. Це всім починає подобатися, або більшості, або начальство. І з'являється канон. І потім кажуть, оце по канону, а це ні. Хто сказав? У нас приходять та кажуть деколи, у вас немає ні одної канонічної ікони, яка в нас всі канонічні, тільки канони різні. Це такий канон, а це такий канон. У нас такий букет канонів. Я з цього тішуся насправді, тому що я не хочу заганяти християнство, а тим більше іконопис. В якусь дуже вузеньку, якусь чергову кошару. Там вже різні кошари, є політичні кошари, є там і творчі кошари. Тому навіть не будемо обмежувати Бога, бо Бог Дух Святий, а саме Дух Святий є рушійною силою. Ну, і це особа, так, і сила, яка діє від цієї особи. Це є Дух Святий пише ікони насправді. Дух Святий пише тексти, Дух Святий укладає музику, Дух Святий співає, Дух Святий танцює навіть в церкві, скажімо, тих самих коптів і ефіоптів. Так, це він робить, а він дише де хоче. І тому таким проявом одним з дій Святого Духа є гуцульські ікони на склі. Чому моє міркування? Можливо, воно співпадає з думкою фахівців, я просто не знаю. Тому що скло було дуже дороге і рідкісне. У нас не було скла. І це вже пізніше з'явилися великі на склі ікони. Колись, коли скло робилося з люди, фактично, і ці віконці отакі мачосінькі були в гуцульських хатах, то і іконки такі самі були. Тому це було найдорожче, а в принципі, який? Все найкраще Богові. Гуцул на дошці не хотів робити, бо у нього цієї дошки на кожному кроці. Він не бачив в ній сакрального моменту. Він не міг на ній робити. Просто. Тому він робив на тому, що найдорогоцінніше, що дійсно треба берегти, ліяти. Так, і це було найсокровенніше. Ну, напевно, пояснення феномену ікона на склі гуцульсько-покутської можна знайти паралельно ж з поясненням, чому, наприклад, тільки на Гуцульщині були розписані кахльові печі. Чому, наприклад, на Буковині цих печей не було, на Поділлі. Чому в гуцулів весь дерев'яний реманент був різьблений і фантастичними орнаментами. Тобто це якась така була внутрішня потреба і тяга людей до прикрашання свого побуту. Ікона на склі. Чому скло? Звідки скло? Так? От чому саме в цей період? Середина 19 століття вибух такий технологічний, тобто скло стало доступне, якщо так по-простому. Почали відкриватися оці ягути, склодувні. Практично по кожному містечку. Відповідно, спочатку, як все завжди йшли ті технологічні всі, прогрес технологічний завжди йшов на заходу, це так воно є і так завжди буде, я так розумію. А ми були, оця територія, про яку я говорю, Гуцульщина, Покуття, Буковина, ну, це ж Європа була не тільки географічно, на той час все-таки, на відміну від теперішнього, це була Європа політична. Ми були в складі Австро-Угорської імперії, ми були Європою політичною. І, власне, коли появилися ікони на склі всюди в Європі, то, наприклад, на початку 900-х років німецьке таке угрупування «Синій вершник» на чолі з Скандінським, вони, власне, тоді також захопилися народними іконами на склі Баварії, тому що вони бачили, власне, в тому народному мистецтві той якийсь такий відхід від традиційного живопису, нецікавого, нудного, такого обмеженого своїми рамками. І, власне, вони в цьому шукали натхнення. І Кандінський також
пробував на склі малювати. Важливим є те, що ця ікона з'явилася не по Козівці, як, власне, жодна ікона не з'являється. Це був поклик зсередини, люди так відчували світ і так писали. Мова давньої ікони, вона є дуже символічна. І там є якийсь такий той первень і стрижень, на основі якого можна дуже багато малювати і творити. Всім же ж відомо, що бойчукізм – це, власне, теж відродження бойчуком традиції візантійської ікони. Тобто він на цій основі розвинув свою стилістику, який навчав там ще своїх учнів. І це переродилося в такий дуже потужний, власне, стиль. Тобто кожна людина – це образ Бога, насправді. Тому, насправді, якщо Бог створив стільки ікон на землі, 7 мільярдів сьогодні є, ходячих ікон, кожна свідчить про живого Бога, то чому ми не маємо права зображати? Значить, можна і треба зображати, а кожен з нас бачить людину по-інакшому. Мені деколи кажуть, Тетяна, а чого там, ну, наприклад, 100 ікон чудотворних Богородиці? Чого так багато, чого не одна? Я кажу, ти скільки фотографій маєш? І всі одинакові? То якщо в тебе стільки фотографій, то що Богородиця, яка чесніша за Херовимів і славніша від Серафимів, вона не може мати 1000 фотографій своїх? 1000 своїх відбитків? В кожному різному прояві? Адже кожна в явленнях Богородиці немає жодного повтору. Ось наша ікона Кирово-Рівнянська, де Діва Марія, ми її не придумали, цю ікону. Це було явлення її. Молодій жінці, яка приїхала з Києва сюди. Вона вийшла заміж за Гуцула, за Миколу. Вони обоє іконописці, працюють у Львові, зараз Микола викладає. І Люда хотіла дуже бачити Богородицю на Гуцульщині. Яка ж вона на Гуцульщині? Ну, жінка як любить, то любить, ви знаєте, вона ж своїм серцем все притягне. І Діва Марія з'явилася, люди. Тут, в Криворівні, вона від музею Франка, звідти, з того напрямку, прийшла, дивилася сюди і побачила на церкві Богородицю. 3,5 роки працювала, щоб відновити те, що бачила. Ісус в кожушку, в кіптарику, в вишитій сорочці. Діва Марія завита в гуші, як у нас кажуть, так гуцульські молодиці завиваються. І саме так вона захотіла показати себе. Вона показує на Ісуса, каже, дивіться, яка гарна в мене дитина. Люди, подивіться, як йому пасує вишита сорочка, як йому пасує кожушок. І все, вже на кожному континенті без інтернету є ікони. Тому що я колись був на міжнародній конференції священників, де було у нас 350 з усіх континентів. Я всім роздарував ікони нашої Кривоньянської Матері Божої, де Ісус в кожушку. А я деколи питаюся, а чому Ісус в кожушку? Бо Ісус Гуцул. Для гуцулів. Бо Ісус що каже? Ви мої брати і сестри. Ну, а брат Гуцула хто? Гуцул для поляка, Ісус поляк. Ну і так далі. Коли я ці ікони вперше побачила, я не могла зрозуміти, перше враження, чому, власне, гуцули малювали саме так ікони. Це такі дуже, знаєте, барвисті картинки, вони оптимістичні. Лики святих, вони не є ликами святих, так як ми собі уявляємо на класичних іконах. Тобто це якась така своєрідна народна інтерпретація релігійних мотивів. Тут, власне, серед ікон на склі, практично нема. Вони не мають суворості, вони не мають строго. Вони всі такі, як вони всі свято. І ти в цьому святі відчуваєш себе комфортно і спілкуєшся з Богом, чи просто з близькими, з рідними, чи сам з собою в такому, в оточенні свята. Вони свято у всьому, вони і в кольорі, і в виразі, в цих обличчях. Вони всі усміхнені. Там і Христос на Ісус на хресті, він усміхнений, якщо подивитися. Там практично нема страждання саме там. Тут теж питання, чи то воно так їм вдавалося, чи знову ж таки вони... є такий варіант, що власне, католицьке розп'яття, таке сугубо католицьке розп'яття, воно там і концентрація на стражданні.
там, ну так, це вже вчення католицької церкви, так побудоване, що так вони. Знаєш, там основне є страшне зобразити максимально, навіть часом гіпертрофовано, не можу сказати, наскільки гіпертрофовано, так, наскільки вдасться страждання. В нас в розп'ятті, ну тобто в східній традиції, в візантійській, розп'яття вже читається як, ну, в п'ятницю ми вже чуємо запах кошика, так? І так воно і так він і тут в нас на наших народних іконах цей Ісус розп'ятий на мальо. Він вже воскрес, він ще на хресті, але він вже воскрес. І десь так вже в ту п'ятницю ти ще там до плащаниці, ти ще так пробуєш себе всього в ті занурити в ті теми страждання і смерті, але ти вже розумієш, що післязавтра Пасха, і так само, коли дивишся подивимося з вами на розп'яття Ісусові отут на іконах на склі, він сюди такий собі спокійний, усміхнений, і тобі вселяється якусь надію, і ти розумієш, що буде воскресіння. Ну, якось так. До речі, цікавий момент. Я кожного року роздаю в школі діткам ікони на Святого Миколая, День пам'яті Святого Миколая. І одного разу просто купив іконки надруковані, як природньо, і повертаю задні сторінки, написано ззаді, спереді зображення Святого Миколая, а ззаді написано «Молитва до образка Святого Миколая». Ну, і там молитва. Я почитав, зрозумів, приходжу в школу до дітей. Кажу, дітки, вже здав всім, подивились, Святий Миколай. Тепер перевернули, почитали текст. Почитали. І кажу, що тут не так в тексті? І тільки п'ятикласники зауважили, що не так. Шостий і старший вже все нормально. А п'ятикласники зразу з таким протестом: отець Іван, ми молимось не до образка, а до Святого Миколая. А було написано молитва до образка Святого Миколая. І п'ятий клас знає чітко. Вони моляться не до образка. Шостий вже, можливо, до образка. І чим далі, тим більше до образка. А в п'ятому класі діти знають, що це Святий Миколай, він їх чує, він з ними розмовляє. До речі, я завжди питаюся дітей, чи Святий Миколай приніс мамі з татом подарунки. Він так здивований деколи. Але в нашій селі вже знають діти, що Святий Миколай, просто дітей дуже багато зараз на землі, і він не встигає. Тому він просить дітей, щоб діти вже самі розносили. Отак ми стаємо образками Божими. Звичайно, що це так трошки може з гумором, але мені здається, що зараз той час, коли ми маємо перестати кланятися іконам. Чи це ікона в особі там, президента, в особі начальника, в особі боса, в особі ще когось. Це все ідолопоклонство. І саме тому часто люди, які живуть абсолютно не людським життям, вони дуже гарно кланяються іконам. Так, б'ють поклони, класно, аж чолом ламають підлогу в церкві, бо вони ж мають чим заплатити за ремонт. Оце проблема. Тобто ми переступаємо через живу ікону, кланяючись рукотворній іконі, забуваючи, хто там зображений. Чи, скажімо, таке якби, ну, своєрідне збочення, коли люди в свята, ну, зокрема, в нас на Гуцульщині є, сьогодні працювати не можна, сьогодні день там. Миколи, що шукаємо, Миколи будемо п'янствувати разом, чи Миколаєвичів, чи Васильєвичів. Ну, це абсурдні речі просто. Просто абсурдні речі. Але ми до цього вже докотилися. І це стало таким популярним, що коли ти говориш ні, то кажуть, ні, ви щось, отець, ви щось видумуєте? Як завжди, стільки років це все було, а тепер так не є. Тому насправді іконошанування – це дуже важлива річ, вона є дуже важливою складовою. І коли священик кадить ікону, цей дим, який піднімається з кадильниці, так він символізує молитву, яка піднімається від нашого серця до святого, як він вверху. Хоча насправді верх – це глибина, бо царство Боже не там. Там космос, в якому літає сміття космічне, з планети Земля викинути. Царство Боже тут, тут космос, всередині. І тому кожна ікона, вона є, власне, ворота, вона є вікно. Тому існує поняття зворотньої перспективи.
які пишуться вже ті ікони. Зворотню перспективу почали писати люди, які вже мали досвід духовного споглядання. Хто поки що бачить зовнішньо, той ще не бачить внутрішньо. І тому є ікони зовнішні, як картинки. Як ми для дітей мультики про Ісуса малюємо, так? От ходить Ісусик по землі, за ним ходять апостоли, все. І ми дітям ці мультики показуємо. І це нормально. Дитина має дивитись мультики. Але коли людина в 50 років далі дивиться мультики, ну, в 90 я вже розумію мультики. Ми знову стали дітьми, так? Ну, кажуть, що мале, що старе, то однаке. Але коли в 50 років людина тільки мультики хоче бачити, це ненормально. Це зупинка в розвитку. І тому є таке запитання. Яка тобі ікона ближче до серця? Розп'ятого чи воскреслого Ісуса? Воскреслий, він такий гарний дуже. Такий, ну, файний, осяйний. В нього можуть бути цяточки на руках. І на чолі кілька цяточок від віночка. А розп'ятий Ісус, він страшний. Він, ну, страшний в розумінні, він жахливий. Обезображений дуже сильно. Це якби ікона на виворіт. Тут там знищено все. Ось у нас є хресна дорога, яка спеціально писана для Криворівні Іваною Кріпякевич. Де взагалі, на перший погляд, ти просто думаєш, що це таке? Що це дехто каже, це карикатури, це не карикатури. Справа в тому, що Ісус був карикатурою. Про це пише псалмоспівець. Погорда людей. Те, над чим просто насміхалися, бо його обезображили. І я завжди міркував про фільм Мела Гібсона, чому я казав, що кіно – це також ікона, і театр – це ікона. Мені навіть казали, а чого би не взяти кадри з фільму Мела Гібсона і з них зробити хресну дорогу? Просто викадрувати і поставити 14 кадрів. І це буде хресна дорога, так? І, як казав, коли Мела Гібсона звинувачили в тому, що він там антисеміт, він показав, які погані євреї. Він не євреї показав, не людей показав, всі тоді такі були. Це було нормально, знущатися над людьми. Римські легіонери чим були кращі? Як вони їхали з Альп з деревом. Для чого? Не для будівництва дерево везли, для стовпів, на яких мали тисячі людей розпинати. Бо в Палестині з деревом проблеми, з рівненьким, щоб хрест рівненький був. Тому справа не в євреях. Отак виглядає. Давні ікони мені дуже допомагають. Вони, знаєте, це таке ніби твоє запліччя дуже забезпечене і спокійне. І ти знаєш, що ти за собою маєш багато намолених святих. І вони допомагають. Вона покликана вводити нас всередину.
не просто назовні подивитися, наклич нас до себе. В цьому розумінні канон існує, але не тому, що хтось сказав, що треба так писати, а хтось зрозумів, що так писати треба для того, щоб відтворити цей шлях всередину. Тому це канон, так, він є. Перша така дивна річ, то його немає там 10 хвилин назад, то вже є. Так є чи немає? І є, і немає. Одночасно. Ну, я думаю, що пошук відповіді на власні запитання, маючи Бога в серці, в душі, можна знаходити не лише в храмі. Тобто я не можу сказати, що я ходжу в храм лише для молитви. Звичайно, я ходжу туди для молитви, але, напевно, це було б нещиро, якби я сказала, що я не роздивляюся ікони, які там висять, чи скульптури, чи просто все церковне облаштування, яке буває дуже цікавим, гармонійним. В храмі мені дуже комфортно. Це чудове місце, це намолене місце. Це місце, де, напевно, стикаються такі високі задуми митців, скульпторів, плюс, напевно, тисячі щирих молитв, які там сказані людьми. І це якась така атмосфера, яку, напевно, неможливо з чимось порівняти іншим. Ну і той ефект, коли куди б ти не пішов, ікона за тобою дивиться, звичайно, ми це знаємо ці речі. Тобто це все той талант, який люди відкрили, коли вони почали слухати Святого Духа, діяти Святим Духом, і вони почали творити. Так само текст вводить всередину, текст Святого Писання, він вводить. Музика. Чому дехто не хоче духовну музику слухати або звук трембіти? Є люди, які кажуть, лиш не трембіта. Бо в нас традиція така, що на похоронах трембітають, що до сьогодні, слава Богу, трембітають. Але багато людей заздалегідь, старших, кажуть, мені на похорон трембіти не треба. Знаєте чого? Вони бояться свого внутрішнього світу. Вони бояться внутрішнього світу. А трембіта вводить всередину. А людина ще не хоче всередину, бо там нема куди йти. Там нікого немає, там порожньо, там страшно. Тому трембіта лякає. На фестивалі трембіта – йо, на похоронку – ні. Бо похорон – це зустріч з собою, насправді. Смерть – це зустріч, а не втрата. Каже апостол Павло, що це надбання. Коли нарешті звільнюся від тіла, щоб зустрітися з тим, кого люблю. Щоб тіло не заважало цій зустрічі. Тому через досвід спілкування з святими, через ікону, з духовним світом, ми просто входимо в реальність. Тому ікона – це найбільша реальність, яка існує на землі.